Масштабна реформа вищої освіти на нас чекає цьогоріч. У п'ятницю Кабінет міністрів запропонував надати більше можливостей для навчання студентів за державний кошт. Мова йде про державні грантові програми, також пільгові кредити. І відповідний законопроєкт вже передали до Верховної Ради. А от чи збережеться класичне і регіональне замовлення, і хто зможе здобути частково освіту безкоштовно, так, за державний кошт, а хто зможе повністю все своє навчання здобути за державний кошт. Ми про це поговоримо з заступником міністра освіти і науки з питань вищої освіти Михайлом Винницьким. Доброго ранку. Добрий ранок. Вітаємо. Гарний настрій, попри все, да? Нормально, доїхали. А який має бути? Має бути гарний. Зокрема, мовимо, друзі, і говоримо про освітній процес у 24-му році в Україні. От наразі є такі цифри, 60% студентів вишів здобувають освіту на контракті, 40% на бюджеті. Тому і логічне питання, що зміниться у разі, якщо парламентарі все-таки підтримують пропозицію Кабміну, яку ми сказали вище. Дивіться, насправді сьогодні система дуже чорнобіла. Та? Людина або вступає на бюджет, або вступає на контракт. І різниця дуже часто може бути там тисячна бала. Та? От я складаю ЗНО, мені вийшло там 74,5, і це означає, що я вже на контракті, 74,6, і я вже на бюджет попав. Ну, дуже така чорно-біла система. Якщо я на бюджеті, це означає, що я ще маю можливість стипендії, і там, ну, держава платить все. А якщо я на контракті, ну, батьки платять все, або я плачу все. Ми хочемо трошечки відійти від цієї системи чорно-білої. Отже, це означає, що так, залишається певна кількість для тих, які дуже-дуже класно вчаться, дуже добре здають ЗНО, дуже добре здають НМТ. От вони отримують 100% так званий, ну, 100% держзамовлення, або вони йдуть на спеціальності, які реально потрібні державі. Це мова йде про лікарів, про вчителів, про деяких інженерів, які нам будуть потрібні для відбудови держави, там хіміки, фізики, того типу люди, які реально потрібні державі для такої собі, якщо хочете, інфраструктурних потреб. Але якщо ти хочеш на журналіста, якщо ти хочеш на філолога, якщо ти хочеш на айтішника, на так далі, то там працює, включається система грантів. Що означає система грантів? Що на підставі мого НМТ чи ЗНО я отримую певну кількість грошей. Гроші приходять мені реально на телефон, якщо ви пам'ятаєте, колись була єПідтримка, щось таке подібне, так? От приходять на телефон, і тепер я йду до того закладу вищої освіти, до того університету, який мені подобається, на ту спеціальність, яка мені подобається, я підписую контракт, але частину мого контракту я сплачую за рахунок тих грошей, які до мене прийшли у формі гранта. Тепер це означає, що держава сплачує дуже часто там 50%, 60%, 80% в залежності від того, які є бали на НМТ. І в цей спосіб ми маємо можливість взяти ті самі гроші, які ми витрачали колись на вищу освіту. Це дуже великі гроші, які держава витрачає на вищу освіту. І замість того, щоб їх розподіляти чорно-біло, отримав бюджет, отримав контракт, трошечки більше їх розширити. І в нас виходить десь приблизно на 40% більше людей, які отримують державну підтримку. Але державна підтримка не повна. Отже, відповідаючи на ваше питання, зараз у нас 40 бюджет, 60 контракт. У нас, ми хочемо дійти до того, що у нас буде як мінімум 60% людей, які отримують державну підтримку. Ну і певна кількість людей, які будуть далі вчитися повністю на контракті. Ну, тобто гранти ще закривають, допомагають бюджетові зберегти ресурс. В тому це справа. І ми говоримо про те, що фактично трошки більш справедлива система. От державні гранти, пільгові кредити. Яка різниця між ними? Чи це так? І хто має право на ці... Дивіться, якщо ви тепер попали на таку систему, де ви не отримуєте повну вартість вашого навчання, наприклад, там 80%. 80% навчання приходить від держави. І ви є в ситуації, де вам треба закрити тих самих 20%. 20% це може бути там 10 тисяч, скільки там гривень. І ми на це дивимося і кажемо, добре, якщо я з сім'ї, наприклад, яка не може собі дозволити на таке, я можу взяти довгостроковий кредит. Кредит є на 15 років за пільговими відсотками, там 3-5%, скільки там має бути. Але що дуже важливо, що дотепер такі пільгові кредити були, але вони оператором цих кредитів були заклади освіти. І в результаті воно ніколи правильно не працювало. Мова йде про те, що банки, державні банки, будуть займатися тим, що вони можуть надати 15 років
кредит. Отже, я вчуся, скажімо собі, там 4 роки, 5 років, отримую там 10 тисяч в рік від банка. 10 тисяч в рік від банка я взяв, і в мене залишається після завершення навчання там 40 тисяч в мене є кредиту, і я маю 15 років, щоб його віддати при дуже-дуже маленьких відсотках. Тобто це будуть певні банки, які будуть працювати так. По програмі пільгових кредитів. Саме так? І просто треба буде розуміти, які саме. Саме так. І тут фактично державні банки. Важливе питання. Для ветеранів війни, дітей загиблих героїв, дітей з інвалідністю та дітей-сиріт у законопроєкті, які запропоновані, ми обговорюємо спецумови зарахування до вишів. Які? Дивіться, дуже важливо є, що людина, якої батько чи матір, на жаль, загинув на війні, це особа, яка має, ну, держава супроти тієї сім'ї, має особливі відповідальності. І очевидним є те, що дитина загиблого воїна має мати право вчитися. А це в першу чергу першочергова можливість на зарахування. Подібна ситуація є з пільговими місцями для інвалідів, для дітей-сиріт, для інших пільгових категорій. На що я хочу тут звернути увагу? Що та грантова система, про яку ми говоримо, вона працює для тих спеціальностей, яких потреба, в яких держава не може їх прогнозувати. Для інших залишається державне замовлення. Державне замовлення – це означає, що держава платить за все навчання. І держава так само, що дуже важливо, має забезпечити перше робоче місце. Отже, якщо я вчуся на вчителя, для прикладу, так, я вчуся там 4 роки, я отримую підвищену стипендію в зв'язку з тим, що держава, умовно кажучи, замовила цього фахівця. Я отримую всі пільги, які мені потрібні для того, щоб... Ну, ми хочемо максимально отримати якісних вчителів. І в даному випадку ми так само будемо забезпечувати робоче місце після того, як особа закінчила це навчання. Отже, в даному... Це важливо, що ми до великої міри розподіляємо ринок освіти на таким чином, що є ті, які йдуть за грантами, а ті, які йдуть за з традиційним бюджетом, і той бюджет є насправді Ну, ще зазначимо, що цей законопроєкт лише подали до Верховної Ради, його ще не прийняли. А так, у обмін часу перескочимо на таке питання, дуже важливе, наразі стипендія українського студента вишу складає 2000 гривень, а підвищена 2910 гривень. А як зміниться в цьому питанні ситуація цьогоріч? Тому що ми бачимо, що, ну, як можна прожити студентові? Дивіться, я думаю, що треба розуміти, що ніхто не очікує, що студент буде проживати на 2000 гривень. І в тому числі справа, що мова йде про... Ну, підпрацьовують для того, щоб більше мати час. Ми говоримо про те, що і нічого поганого в тому немає. Що студент під час того, як навчається, так само і дещо працює. Ми маємо відійти від тієї ідеї, що дитина може жити на стипендії. Насправді, ми маємо розуміти, що ця стипендія – це достатньо така, ну, допомогова штука, мається на увазі, що для кращих ми даємо стипендію, але разом з тим абсолютно нормальним є те, що дитина, ми зараз маємо інший законопроект, який проходить, і так званий індивідуальні освітні траєкторії, де студент має можливість регулювати своє навантаження таким чином, щоб так само і поєднувати навчання із роботою. Тому що це, ну, в сьогоднішніх умовах абсолютно не оправдано. І ще наостанок. Для студентів державного фінансування, якщо приймуть цей законопроєкт, стане більше, але університетів менше, адже Міносвіти планує скоротити кількість вишів з 170 до 100. От, приміром, вже там об'єднали у Миколаєві. Давайте не будемо лякати людей. 170-100 і так далі. Це великі цифри, це забере великий час, але так чи інакше, укрупнені університети дають кращу якість, тому що є кращі можливості для вибору студента свого предмета. Відповідно, мова йде про те, що ми хочемо зробити не маленькі університети, де там 1500 чи там 1000 студентів, тому що там якість навчання переважно, я не буду казати всюди, але переважно вона є нижча, вона є гірша, ніж якість навчання в нормальному університеті, де буде там 5, 7, 10 тисяч студентів. Отже, мова йде про певну модернізацію мережі, і так само, що дуже важливо, наші донори на сьогоднішній день в межах якраз можливостей відновлення України дають нам певні кошти на покращення інфраструктури цих об'єднаних закладів вищої освіти. Отже, мова йде про те, що ми вкладаємо гроші в лабораторне обладнання, ми будуємо будинки, ці речі, які потрібні для того, щоб модернізувати нашу мережу. І от коротенько, так, трішечки відійдемо від нашої теми. Глядачка пише: доброго ранку, а якщо дитина чистий гуманітарій, знає 4 мови, ненавидить математику, а вона є в ЗНО, оце біда.
Це не біда, навпаки. Ця, дивіться, але бали то в ЗНО вже будуть нижчі. Не будуть нижчі. Дивіться, по-перше, буде. Давайте так. Є 4 предмети на ЗНО, абсолютно правильно. І нам потрібні людей, які будуть так само знати математику, і знати історію України, і знати українську мову. І 4-й предмет в переважній своїй більшості це буде англійська мова. Це абсолютно нормально. Нам потрібна дитина, яка вийде зі школи, яка буде мати цілісні знання, які виходять зі школи. Це є ціль ЗНО. Тепер, коли дитина вступає, наприклад, абітурієнт вступає там на історію чи на філологію і так далі, то вартість тої частини, яка йде по математиці, набагато менша, ніж вартість цієї частини, яка йде, наприклад, на українську мову чи на історію. І це нормально. Але все-таки ти мусиш здати математику. Ти не можеш бути повний неук в математиці, тому що, вибачте мені, ця людина входить у вищу освіту. І у вищій освіті люди мають знати і математику, і мову, і іноземну мову, і власну історію. Це такий собі, якщо хочете, базовий набір, який потрібний для того, щоб вчитися далі. А за кордоном в більшості вони включають математику? Насправді, в Європі, в переважаючій більшості, є 5 предметів. 5 предметів на випуску з школи. На вибір чи обов'язкові? 3 обов'язкові, математика серед них однозначно. Теж. І пізніше 2 на вибір. Ну, бачите, на сам кінець ще хотілося б обговорити, я думаю, що будуть зустрічі про мотивацію нашої молоді, яка нині за кордоном. До речі, вдвічі скоротилась кількість студентів тут в Україні, а під час повномасштабного вторгнення ще і поготів. Давайте не будемо лякати людей. Не лякаємо. Зменшення кількості людей, студентів. Це природні процес. Це через те, що ви не родите дітей. От дуже просто. Я як батько 4 маю право це сказати. Слухайте, у кожного своя доля. Я розумію. Я до того, свій час. Демографічна ситуація в Україні така, що в нас є інфраструктура, яка була побудована на одну кількість студентів, і на сьогоднішній день в нас є набагато менше студентів. Оце через те, що але виїжджають багато. Тому, 17 років тому родилися менше. І постійно у нас кожного року родиться менше. Так, люди виїжджають. Але погоджуються за цей час виїхало скільки молоді, талановиту молодь українською, яка закінчує вище там за кордоном, а якість освіти в Україні має бути змотивована і високою стипендією, і якості той самої освіти. І можливістю потім і повернення також. А я хочу сказати, що статистика зараз показує про те, що за останній рік більше повернулося студентів, ніж виїхало студентів. З різних причин, але коротко. Насправді перше, якщо коротко сказати, тому що студенти голосують ногами, побачивши, яка є якість освіти там, вони починають бачити, що в Україні насправді стереотип про те, що в нас неякісна освіта, неправдивий. У нас абсолютно якісна освіта. Так, не всюди. У нас є проблеми, очевидно, з дуже, як називається, стрімка піраміда якості. Це означає, що наші кращі, хороші, а далі йде проблема. Але ми маємо однозначно непоганий рівень вищої освіти. І на сьогоднішній день, якщо подивитися на наших студентів, які побували на Заході і мають всі можливості залишатися в Європі і так далі, достатньо масово повертаються на сьогоднішній день в Україну. Але з іншого боку, ми розуміємо, що структура освіти, як сама освіта і освітній процес, має унікальну свою вже нароблену таку історію, що під час війни давати якісну освіту – це унікальний досвід саме України. Абсолютно. Сподіваємося, що на наступні роки і будуть більше можливостей, і цим досвідом буде користуватися будь-хто. І той, хто в системі освіти викладає, той, хто буде навчатися. Пасибі. Заступник міністра освіти і науки з питань вищої освіти Михайло Винницький був сьогодні з нами. Дякую. Ми рухаємося далі. Пасибі.